Парламент України за поданням президента України Володимира Зеленського продовжив дію воєнного стану на території України у зв'язку з війною, яку розпочав агресор-терорист Путін проти українського люду до серпня цього року. Відповідно, Верховна Рада і продовжила на звернення президента і дію загальної мобілізації до серпня цього року. Зрозуміла річ, що війна йде, триває, війна важка, відповідно, є продовження воєнного стану на всій території України, а також і мобілізації на всій території України. Тому це, напевно, означатиме, що все ж таки наші Збройні Сили потрібно буде ще і ще укомплектовувати як засобами мілітарними, і найважливіше – це найвідважнішими українцями, хто зуміє вдягнути власне форму і там захищати в окопах нашу землю.